Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Ніготь, який вростає, стає проблемою на усе життя. Що робити, аби уникнути цього питання, будемо дізнаватися від подологині. Сьогодні в нашій студії Ольга Пашина. Дякуємо, що ви з нами. І, звичайно ж, розуміємо, що влітку ці питання починають з'являтися частіше, тому що ми відкриваємо ноги, тому що ми втомлюємося, тому що спека. Та й взагалі дуже багато різних причин, які впливають на вростання нігтів. Отож, скажіть, будь ласка, у чому причина вросших нігтів? Ви знаєте, причин може бути дуже багато, але є такі топові причини. Саме чому топові? Тому що найбільше звернень саме з такою причиною. Це в першу чергу вузьке взуття, яке ми обираємо неправильно. Це покриття гель-лак на ногах у дівчат. І це плоскостопість. Тобто у нас, у багатьох людей є така проблема, така деформація стопи, як плоскостопість. Вона також провокує появу врослого нігтя. Що робити? Якщо у нас є просто плоскостопість, наприклад, ми знаємо, що вальгуси можуть бути і все інше. Так, люди з такими причинами, з такими проблемами, вони вже розуміють, що потрібно носити спеціальні устілки, які допомагають при ходьбі. Але ж влітку важко ходити і так в такому взутті. І ще і устілка, то як бути? Чи потрібно щось змінювати для того, щоб нігті не вростали? Ну, якщо ми візьмемо таку проблему, як плоскостопість, якщо вона саме поперечна, наприклад, я вам хочу показати по стопі, поперечна вона знаходиться ось тут, де поперечне склепіння, від першого пальчика до п'ятого. Тут арочка повинна бути. Коли арочки нема, це є ознакою плоскостопості. Це перше. І, звичайно, якщо у нас стопа пласка, дуже деформована, і ще й ми взуваємо неправильне взуття, вузьке, звичайно, врослий ніготь знов буде про себе нагадувати. Тобто, якщо немає змоги з якихось причин носити устілку, то хоча б обирати взуття, яке буде по ширині правильне і яке не буде створювати додатковий тиск пальця на палець. Підбори теж, мабуть, належать до такого незручного взуття, але ж дівчата хочуть бути гарними і хоча б на деякий час щось та носити модельне. Чи є варіанти саме в такому випадку? Ну, Юль, дивіться, я в своєму блозі завжди розказую такі таємниці дівчатам. Я кажу про те, що якщо ви хочете носити якесь неправильне взуття, але потрібно носити таке взуття, просто повинен бути баланс. Наприклад, ви прийшли на якусь подію або на роботу, взяли з собою туфлі гарні, ви вийшли красиві, все сказали, відпрацювали, а потім взуваєте те взуття, яке теж може бути з підбором, але підбор буде до 5 сантиметрів. В такому випадку можна ходити цілий день в такому взутті. І якщо ви, наприклад, цілий день ходили в туфлях на підборах, теж балансуйте і ще наступні два дні ходіть в кросовках або мокасинах, наприклад. Ну так, можна капці з собою брати, так? Для того, зміни взуття, так. Ноги відпочивали. Як зрозуміти, що у вас вже є проблема вросшого нігтя? Щоб ви не пропустили і на першій стадії звернулися до спеціалістів? Проблема врослого нігтя – це не та проблема, яку можна не помітити. Наприклад, якщо у нас болить зуб, ми, звичайно, про це знаємо і це помічаємо, тому що що? Воно болить. Так само і врослий ніготь, але там є просто декілька стадій, ступенів вростання нігтів. І коли у нас такі перші ластівки вже починають нам нагадувати, ми відчуваємо таку біль у бічному валику. Наприклад, давайте на стопі вже покажу, наприклад, ось це у нас бічний валик. Якщо він починає боліти, поколювати, пульсувати, а якщо вже починає бічний валик, м'яка тканина починає червоніти, це вже точно потрібно терміново бігти до подолога, а якщо не побігти, то вже потім до хірурга. А скажіть, якщо самому відрізати нігті, ну, правильно відрізати, так? Да. Ми ж повинні розуміти, як правильно підрізати нігті, тому що неправильний вросший ніготь, він якраз там, може, частинка залишається, він починає потім нам набирати проблем, інфекції з'являються і все інше. Так, от як правильно підрізати нігті? Якщо підрізати нігті чітко, паралельно кутикулі, чітко, рівно, точно ви гірше не зробите. От якщо просто рівно зрізати, це вже буде гарно.
гарна профілактика врослого нігтя. А доречне питання завжди клієнти нам ставлять, що кути починають заважати. Так от, кути вони не заважають. Ніготь він як рису, так рівненько, він так і росте завжди. А от бічні валики, вони починають опускатися і обіймати нігтьову пластину. Якщо бічні валики підіймаються і той кут починає нам заважати, значить є проблема в навколишніх тканинах або у взутті. Тобто ми можемо врятувати наші нігті, якщо навіть у нас одного разу з'явилася така проблема. Бо кажуть, що це ж в один раз ви підрізали неправильно і сходили до подолога, то то вже на все життя. Чи ні? Чи все ж ніготь росте так само? Якщо його відрізали там, ну не знаю, половину нігтя. Дивіться, тут може бути дуже багато але. І в першу чергу це залежить від супутніх причин. Якщо людина один раз неправильно зрізала ніготь, пішов запальний процес, вона звернулася до подолога, то дуже важливо від точки А дійти до точки Б. Тобто, щоб спеціаліст вам сказав, що все, запалення нема, ніготь повністю відріз, тобто у нас архітектура нігтя, нігтьова пластина, вона за площиною така, як повинна бути. Вона відросла, ми прибрали причину, яка призводила до врослого нігтя. Якщо це було неправильне підрізання, це дуже добре, це дуже легко прибрати таку причину. Тоді так, просто дійсно рівно підрізаєте нігті. А якщо це дуже, до речі, така дуже розповсюджена помилка, коли людина приходить на первинний прийом до подолога, отримає допомогу, вже через півгодинки, годинку вже не болить, запалення є, але гострого болю нема. Потім на контрольний візит мало хто приходить. І це є така помилка, тому що стан полегшення він вводить в оману дуже легко, що все більше не болить, я більше не піду там гроші, час витрачати і так далі. Тому дуже важливо дійти до позитивної динаміки, до фіналу. А як зрозуміти, що все нормально з вашим нігтем? Він повинен рівно рости, валик росте рівненько, так само, як так. І все, що було у вас до того, так? І ви не відчуваєте болю, так? Якщо, наприклад, оці гострі частинки, які, про які ви сьогодні вже казали, вони починають вам заважати. Про що це може свідчити? Це може свідчити про тиск. Якщо з'являється тиск, значить шукаємо причину. І це, знаєте, таке може бути дуже філософське питання, тому що коли людині каже, що у вас є тиск на палець і так далі, людина не розуміє, який тиск, звідки. Я ж просто ходжу там своєю вагою тіла і все. І коли починаємо аналізувати взуття, ми завжди там, людина приходить до нас, ми завжди дивимося на ходу, на взуття, на шкарпетки, це вже професійне. От, і всі кажуть, у мене дуже зручне взуття, а якщо воно там коштує там 5-6 тисяч гривень, то це дуже дороге взуття, воно класне. Але ось ці параметри саме повнота стопи, ширина її, на це ніхто не звертає увагу, тому що просто не знають. А продавці взуття радять, що воно просто розтягнеться і все буде добре. Виходить, нам треба брати за не наш розмір, а на розмір більше взуття? Ні. Потрібно правильно визначати свій розмір взуття з самого початку. І це не значить, що там в якомусь магазині мені поміряли стопу, да, і у мене 36 розмір. Це не означає, що я в наступний магазин піду, і там теж буде 36. Тому що кожна торгівельна марка має свою розмірну сітку. Не тільки одягу, але і взуття також. І ми повинні знати саме довжину своєї стопи. Довжину. А не просто розмір. Розмір, він може дуже різнитись навіть на два розміри, ну, може бути похибка. І хочу вам тут показати, ми от завжди, щоб це продемонструвати клієнту, ми використовуємо стопомір. Це такий, ну, взагалі це ортопедичний такий прилад невеличкий, але він допомагає нам проаналізувати. Наприклад, стаємо сюди п'ятою, і ось таке у нас тут є віконечко. І ми завжди повинні поміряти від п'ятки до найдовшого пальця. І бачите, от у мене віконечко 34 розмір. Але ми можемо почути таке, що людина каже, а я ходжу постійно в 35-му. Так от ми повинні, ось тут навпроти є 22 сантиметри. Тобто 22 сантиметри – це наша довжина устілки, на яку ми повинні звертати увагу. Більше того, коли у нас стопа 22, наприклад, сантиметри, ми додаємо ще приблизно 1 сантиметр, і це буде довжина устілки взуття, яке ми повинні для себе підібрати.
А ще якщо ви носите шкарпеточку, це ж теж треба на це звертати увагу. Ні, шкарпетка, ну, хіба що там взимку хтось дуже там теплі, да, носить шкарпетки, ну, там не дуже багато забирає. Але коли ми йдемо з вами, у нас же є на стопі склепіння арочки, да, і коли ми йдемо, то арочка нас як пружинка так розкриває. Відповідно, якщо у нас тут не буде ніякого запасу у взутті, у нас пальчики будуть ось так спиратись. Це що? Це знов тиск. Це знову звичайно. Тиск. Ми тоді будемо мати в розшині. Можливо. Я би от радила взагалі всім магазинам взуття мати стопомір. Він там коштує копійки, але він дуже допоможе правильно, якісно підібрати взуття клієнтам, покупцям, да? І не мати звичайно потім проблем. Та ми взагалі мало що розуміємось. І ми тільки недавно почали правильно підбирати собі взуття, та і взагалі про устілки і не знали раніше, що вони допомагають. Ортопедичні магазини з'явилися давно, звичайно ж, у світі, але ми зверталися до них лише тоді, коли були проблеми. А для того, щоб просто полегшити собі ходу і мати менше проблем, то ми взагалі про це й не думали. Ну, якщо людина здорова, якщо в неї все нормально, немає там ні плоскостопості, немає вальгуса, немає нічого, то оці устілки, вони обов'язкові чи ні? Устілки бувають двох видів. Вони бувають анатомічні, це вже готові, які продаються в ортопедичних салонах. А є індивідуальні ортопедичні устілки. І вони кожен виконує свою функцію. Наприклад, якщо стопа, як ви кажете, здорова, гарна, все, але, наприклад, у людини якась професія, яка постійно на ногах, дуже багато ходити в одному положенні, то там потрібно носити профілактично, ортопедичну устілку готову. І в такому випадку устілка буде підтримувати склепіння стопи, щоб воно не розтягувалось від постійного навантаження. А якщо у нас вже є деформація, тоді устілка повинна бути тільки індивідуальна. Угу. А чи може ця проблема бути спадковою? Так, може бути, тому що у нас анатомічно передається форма стопи від батьків до дитини, да? Передається. Тому, звичайно, якщо анатомічна така була стопа і своєчасно ніхто не сказав на це звернути увагу, і плоскостопість можна, ну, майже вилікувати, буду так умовно казати, вилікувати десь років до 15-16, а потім це вже просто підтримуючи якісь заходи. Угу. А які методи лікування найефективніші на сьогодні? І чи може людина вдома сама собі правильно все зробити і нікуди не звертатися? Ваша порада як фахівчині, будь ласка. Ну, методи є всього два. Це подологічний і хірургічний метод. Іншого просто немає ще. Звичайно, подологічний – це відвідування подолога, делікатна процедура, і далі там пішли за своїми справами. А якщо хірургічно, то це вже операція з анестезією, це вже робить виключно лікар у лікарні, і там лікарняний, ну і так далі. От. А щодо порад, ну, це правильно зрізати нігті. І ви знаєте, з моєї практики не пам'ятаю жодного випадку, коли б людина сама вдома позбавилась від дорослого нігтя, коли вже є запалення. Mm-hmm. Тому що для цього потрібні інструменти, знання і далі алгоритм дій, що і як виконувати. Коли так от клієнти теж ставлять таке питання, що я там далеко, що робити вдома? Я завжди люблю проводити аналогію з лікарем-стоматологом. Коли в нас болить зуб, ми ж самі там нічого не робимо. Ну, можна там сало якесь прикласти, але це сумнівні заходи. Да. От так само і в рослиніготь. Тобто є проблема, повинен бути спеціаліст. Оль, знаєте, коли літо починається, коли ми розуміємо, скільки людей страждають, і сам процес, він вимагає дуже ретельного ставлення до своєї стопи, до пальчиків, щоб кожен пальчик мав своє місце, щоб один не насувався на інший, щоб нічого не вростало. І от коли спека, то ми розуміємо, що все, може бути дуже багато різних запальних процесів і всього іншого. Отож, ми наостанок маємо просто декілька порад, які дуже важливі на сьогодні. Це, ну, давайте так, перше, друге, третє, четверте, п'яте. Я зрозуміла. Ну, в першу чергу, це носити взуття за сезоном. Це я раніше відносила тільки для
підлітків, а тепер я це всім кажу. Тому що я бачу дівчат, хлопців, які ходять по місту в кросівках, коли на вулиці плюс 45. Це стопа пітніє, вона така називається шкіра мацерована, тобто вона напилася води. І вона дуже легко травмується. Навіть якщо не своєчасно зрізали нігті, то така шкіра буде дуже легко подразнюватись. І починається також запальний процес. Це дійсно так. Це ж треба, щоб в кросівках може з'явився вросший ніготь, от коли ви ходите в кросівках. І це дуже багато. Кросівки, кеди, це просто щодня такі моменти у нас в практиці є. Це просто взуття не за сезоном. Ну так. І ще плюс, треба ще розуміти, що ті шкарпетки, які ви так сильно натягаєте на свою ногу, вони теж можуть бути проблемою. 100%. Тому що шкарпетки, коли ми починаємо їх прати, вони зменшуються в розмірі десь на 1,5-2 розміри. Тобто ми купили 36-й, попрали, це вже який? 34-й розмір. Я це, до речі, прям такі, знаєте, досліди проводила з донькою, коли у неї 34-й, у мене 36-й, я купила, попрала і дивлюсь, а вони просто в половину зменшились. Тому дійсно шкарпетки ми повинні більше на 1,5-2 розміри купувати. Так. От подивіться, скільки нюансів, так, які потрібно знати просто. Бо якщо ви не помітили вчасно, то все, вже проблема, так? Далі, Оля, це ще не все. Так, підрізаємо нігті правильно. Але так, щоб вони нам не заважали. Підрізаємо нігті правильно, носимо взуття за сезоном, і як би це банально звучало, але миємо ноги щодня. Це просто такі, знаєте, заповіді подолога, тому що не всі миють ноги щодня. Це правда. І це не пов'язано з вимкненням світла, як зараз дуже багато всі на це списують. Ні. Але гігієну стопи теж повинні ми виконувати щодня, зранку і ввечері. Якщо цих параметрів таких легких притримуватись, то такої проблеми не буде, це точно. Ну що ж, я так сподіваюся, що усі наші глядачі зараз собі зробили заміточку, так? Звичайно ж, будуть правильно обирати собі взуття, будуть шкодувати свої ніжки, вчасно переходити, якщо у вас, наприклад, сьогодні такий день, коли потрібно взути підбори, то ви тоді взяли з собою ще змінне взуття, і ви гарні завжди, але тут ви повинні розуміти, що краса – це здоров'я в першу чергу. Оце найперше, мабуть, найголовніше. Ну, ви знаєте, ще про туфлі згадала, такий теж лайфхак, дівчата, ми кажемо, коли там весілля або ще щось, і туфлі гарні, то, щоб зменшити навантаження ось на наше склепіння поперечне, можна пластирем звичайним перемотати ось так другий-третій пальчики. Тоді, коли ми особливо там в туфлі-човники стаємо, вони ось так не роблять, не підстрибують, а вони просто рівненько стоять, і це відповідно не буде створювати додатковий тиск і більш комфортно знаходитись саме в такому. Це дуже легко, дуже просто, але потрібно, як ви правильно сказали, це знати. Я спробую, тому що я теж ношу такі туфлі на таких підборах, і треба спробувати обов'язково. Оль, дуже дякую вам за ці поради, цінні для нас сьогодні. Дуже сподіваємося, що глядачі будуть в першу чергу дбати про своє здоров'я, цінувати те, що в нас є на сьогодні. Ольга Пашина, подологиня, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо вам. Дякую за запрошення. Зустрінемося за декілька хвилин.